Ви бачите ці кадри. Придивіться до його рук. Вони вчепилися в край столу так сильно, ніби це єдине, що буквально заважає йому провалитися в пекло прямо під час наради. Світ звик обговорювати його діагнози, двійників чи магічні ритуали в тайзі. Але правда куди прозаїчніша і страшніша. Те, що ми спостерігаємо в прямому ефірі, це не просто старіння диктатора, це публічна, повільна утилізація. За його спиною, в густій тіні кремлівських коридорів, уже стоять ті, хто виписав йому квиток в один кінець. Ви досі вірите, що він одноосібний тиран. Забудьте цей міф. Він лише фасад, найнятий менеджер, чий контракт був підписаний ще в похмурих підвороттях бандитського Петербурга 90-х років. І сьогодні термін дії цього контракту не просто закінчився, його розривають разом із плоттю. Сьогодні на каналі Контури Історії ми заглянемо за лаштунки головного театру абсурду планети. Ми не будемо переказувати новини, ми розберемо по кістках справжніх господарів імперії. Тих, чиї прізвища рідко потрапляють у заголовки, але чиї статки змушують арабських шейхів нервово рахувати копійки. Знайомтесь із першою вежею – Микола Патрушев. Людина, яка вважає себе регентом при немічному королі і щиро вірить, що керує світовим хаосом. Друга вежа – Юрій Ковальчук. Візир і головний ідеолог, який перетворив сучасну Росію на середньовічну секту, де війна – це єдиний спосіб виживання. І, звісно, третя вежа – Ігор Сєчин. Людина, яку за очі називають Дарт Вейдером, бо в його світі не існує жалю, а лише ціна на нафту і кошики з ковбасою, що стають смертним вироком для міністрів. Ви дізнаєтесь, як таємна ложа чекістів, створена за кресленнями Юрія Андропова, ще в надрах 80-х захопила владу над шостою частиною суші. Ми покажемо, як вони ділили не просто заводи чи нафтові вишки, а цілі народи. Але головне, ми розкриємо українську філію цієї ложі. Я покажу вам, як ниточки від кремлівських веж тягнуться прямо до кабінетів у Києві. Ви побачите обличчя тих, кого ви роками вважали просто корумпованими політиками чи бізнесменами. Насправді, всі вони лише гвинтики в одній глобальній мережі спецслужб, яка готувала наш розвал десятиліттям. Чому війна 24 лютого була не помилкою диктатора, а майстерно розставленою пасткою його ж оточення? Кому вигідно, щоб він опинився в Гаазі, а ложа зберегла свої мільярди на Заході? Сьогодні ми розберемо кооператив «Озеро», згадаємо забуті трупи в пітерських портах і назвемо тих, хто вже сьогодні приміряє корону наступника. Додивіться до кінця, бо на 17-й хвилині я назву прізвище людини в Україні, яка досі є сплячим агентом цієї ложі. Ви будете шоковані, бо бачите це обличчя чи не щодня. Починаємо. Контури історії стають чіткими, як ніколи. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Ми робимо такі складні розслідування самостійно, без цензури та без олігархічних коштів. Якщо ви хочете підтримати незалежний український контент і допомогти нам копати глибше, посилання на донат буде в першому закріпленому коментарі в описі та зараз у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це паливо для нашого інформаційного фронту. А ми рухаємося далі. Щоб зрозуміти, хто насправді керує процесами сьогодні, ми маємо повернутися у листопад 1996 року. Берег мальовничого озера Комсомольське на Карельському перешийку. Саме там 8 чоловіків заснували споживчий кооператив під скромною назвою «Озеро». На папері вони просто хотіли разом будувати дачі та облаштовувати побут. Але насправді вони заснували орден, який через 2 десятиліття поставить світ на межу глобальної війни. Хто ці люди? Це не просто сусіди, це кістяк сучасної російської системи.
Юрій Ковальчук, Микола Шамалов, брати Ротенберги. Тоді вони були лише амбітними вихідцями з КДБ та пітерськими чиновниками, які зрозуміли одну просту істину. Капітал – це добре, але капітал, підкріплений ксивою спецслужб, це абсолютна влада. Вони не ділили грядки, вони ділили сфери впливу, порти, нафтові термінали та канали контрабанди. Кожен з них отримав свій сектор, і кожен став своїм для людини, яка згодом переїхала в Кремль. Найнебезпечнішим серед них є не той, хто носить погони. Це Юрій Ковальчук. Його називають візиром, тіньовим президентом та головним ідеологом сучасної Росії. Чому? Бо саме Ковальчук через свій банк Росія контролює не лише мільярди диктатора, а й його розум. Кажуть, що під час пандемії, коли світ сидів у локдауні, саме Ковальчук був єдиним, хто місяцями жив у резиденції з лідером. Що вони там робили? Вони конструювали нову реальність. Саме Ковальчук підсадив диктатора на ідеї православного фашизму, особливого шляху Росії та війни з колективним Заходом. Він перетворив геополітику на містичний ритуал. Якщо ви дивуєтеся, чому раціональні, здавалося б, на перший погляд рішення замінюються на самогубні атаки, шукайте відповідь у кабінеті Ковальчука. Він не просто власник медіахолдингів, він власник сенсів. І поки він є у грі, війна не припиниться, бо для нього це священний похід. Але ідеологія коштує дорого. Для цього існують Аркадій та Борис Ротенберги. Колишні тренери з дзюдо, які буквально за лічені роки стали найбагатшими людьми країни. Їхня роль у ложі – бути прокладкою між державним бюджетом та приватними кишенями. Кримський міст, Платон, олімпійські об'єкти – це лише вершина айсберга. Ротенберги – це ті, хто купує лояльність еліт. Поруч із ними стоїть Микола Шамалов. Людина, чий син став зятем диктатора, а сам він був ключовою фігурою у будівництві того самого палацу в Геленджику. Це не просто корупція, це спосіб зв'язати всіх учасників ложі круговою порукою. І якщо ти береш гроші в озері, ти підписуєш контракт кров'ю. Вихід із цього кооперативу можливий лише в один бік – вперед ногами. Глядачі в коментарях часто питають, чому вони не піднімуть бунт. Відповідь проста. Вони пов'язані з спільними злочинами 90-х так міцно, що падіння одного означає миттєвий крах для всіх. Ви бачите цю схему. Це не держава, це закритий клуб акціонерів, де Росія – це лише ресурс, а народ – це видатковий матеріал. Але навіть у цій ідилії з'явилася тріщина. І назва цій тріщині – амбіції силовиків. Бо поки Ковальчуки та Ротенберги рахували гроші, в тіні виросла постать, яка вирішила, що вона справжній господар цього лісу. Ми переходимо до найпохмурішої частини – Микола Патрушев і його план щодо спадкування трону. Якщо Ковальчук – це мозок ложі, то Микола Патрушев – це її залізний кулак. Колишній директор ФСБ, секретар Ради безпеки і людина, яка бачить змови навіть там, де їх немає. Подивіться на його обличчя. Ви ніколи не побачите на ньому емоцій. Патрушев – це продукт системи, яка не знає жалю. Він не просто силовик, він головний хранитель секретів, які можуть знищити кожного в Кремлі. Саме Патрушев є архітектором сучасної російської параної. Це він роками вкладав у вуха лідера казки про те, що Захід хоче розчленувати Росію, щоб захопити ресурси Сибіру. Але не обманюйтеся, він не є фанатиком, він є прагматиком. Його мета – не велич імперії, а вічне панування його клану. Поки олігархи з озера заробляють мільярди, Патрушев будував систему червоної лінії, де кожен чиновник, кожен бізнесмен перебуває під ковпаком.
І в якийсь просто певний момент він зрозумів, людина, яка сидить на троні, стає занадто непередбачуваною. Диктатор почав вірити у власну месіанськість, а це найбільший ризик для бізнесу ложі. А тепер ми підходимо до головної таємниці всієї цієї війни. Чи була вона помилкою? Багато аналітиків кажуть, що Патрушев та Бортников навмисно дезінформували лідера про стан української армії та настрої в Києві. Вони малювали картинки з квітами та хлібом сіллю, знаючи, що реальність буде кривавою. Навіщо? Це була класична спецоперація пастка для диктатора. Втягнувши лідера у війну, яку неможливо виграти, Патрушев зробив його кульгавою качкою. Тепер диктатор повністю залежний від спецслужб. Він не може вийти з гри, не може звільнити силовиків, бо вони його єдина опора. Але водночас вони його і тюремники. Патрушев отримав ідеальну ситуацію. Країна в ізоляції, олігархи приборкані санкціями і дивляться в рот силовикам, а лідер став токсичним активом, який можна списати просто у будь-який момент. Ви запитаєте, чому ФСБ так легко провалила початок вторгнення? Можливо, тому, що вони не хотіли перемагати за 3 дні. Вони хотіли довгу війну, яка спалить старі еліти і залишить при владі лише орден чекістів. Але хто прийде на заміну? Тут ми бачимо найцікавішу фігуру Дмитра Патрушева. Син Миколи Патрушева, нинішній міністр сільського господарства. Ви можете подумати, сільське господарство, це ж просто несерйозно. Але в сучасній Росії їжа – це така ж зброя, як і нафта. Патрушев-старший методично готує сина до ролі наступника. Це і є той самий план «Транзит», про який шепочуться в кулуарах. Це буде спроба перезавантаження. Ложа хоче вивести на сцену молодого технократа, який не має крові на руках, який зможе сказати Заходу: вибачте, старий диктатор збожеволів, ми його прибрали, давайте знову торгувати. Це великий обмін, де голова лідера стає розмінною монетою для збереження активів ложі. Але чи погодяться на це інші вежі? Адже Ігор Сєчин та Ковальчуки розуміють, якщо Патрушеві захоплять престол, для всіх інших місця просто не залишиться. Саме цей прихований конфлікт зараз є головним двигуном подій у Кремлі. Кожна невдача на фронті – це аргумент у цій підкилимній війні. Але Патрушев не єдиний хижак у цьому лісі. Поруч із ним є людина, яку бояться навіть досвідчені кілери ФСБ. Людина, яка зробила жорстокість своїм брендом і яка контролює головний нерв російської економіки – нафту. Ми переходимо до Ігоря Сєчина, і я розповім, як він використовує кошики з ковбасою, щоб відправляти ворогів за ґрати. Якщо ви запитаєте в кулуарах російського уряду, кого вони бояться більше – спецслужб чи Ігоря Сєчина, відповідь буде однозначною. Сєчин – це людина, яка не просто очолює Роснефть. Він уособлює саму суть чекістського капіталізму. Його називають Дарт Вейдером не через любов до кіно, а через абсолютну відсутність емоцій і здатність знищувати ворогів одним рухом брови. Сєчин – це не просто менеджер, це нічний сторож активів ложі. Його шлях почався ще в Мозамбіку та Анголі, де він працював військовим перекладачем. Але всі ми розуміємо, що в ці часи означала така посада. Сєчин – це плоть від плоті КДБ. Коли він став секретарем майбутнього диктатора в Пітерській мерії, він зробив одну важливу ставку – стати тінню лідера. І він став нею. Поки інші олігархи купували яхти і світилися на вечірках, Сєчин методично поглинав конкурентів, перетворюючи державну компанію на свій приватний орден. Його влада базується на контролі над нафтою, головним наркотиком системи. Без Сєчина ложа не зможе фінансувати війну, а отже, він є недоторканним. Принаймні поки що. Але методи Сєчина – це те, що змушує тремтіти навіть міністрів. Ви пам'ятаєте справу Олексія
Улюкаєва. Це була найгучніша розправа в історії сучасної Росії. Діючий міністр економічного розвитку був заарештований прямо в офісі Роснефті. Знаєте за що? За те, що прийняв від Сєчина подарунок, кошик із ковбасою, всередині якого лежали 2 мільйони доларів. Це була класична підстава. Спецоперація розіграна просто як по нотах. Цей жест був сигналом для всіх. Тут немає недоторканих. Якщо я захочу, ти поїдеш у колонію за звичайний подарунок. Сєчин використовує страх як головний інструмент менеджменту. Він ненавидить ліберальних технократів, які намагаються зберегти економіку, бо вони заважають йому викачувати ресурси на потреби ложі. Його конфлікт із кланом Ковальчуків – це та сама внутрішня війна веж, про яку ми говорили. Сєчин хоче перетворити всю Росію на одну велику Роснефть, де кожен громадянин – це кріпак, а кожен чиновник – його підлеглий. Саме він наполягав на більш жорстких сценаріях ізоляції, бо в закритій країні його влада стає просто абсолютною. Проте сьогодні навіть цей залізний ігор опинився в пастці. Нафта під санкціями, доходи падають, а витрати на війну ростуть. Сєчин розуміє, якщо план Патрушева з молодим спадкоємцем спрацює, він стане першою жертвою чисток. Тому він грає у свою гру. Він створює власну приватну армію під виглядом служб безпеки і готується до моменту, коли Кремль почне хитатися. Але Сєчин та його кремлівські колеги – це лише одна сторона медалі. Бо справжня мережа ложі розтягається набагато далі Москви. Ми підходимо до найбільш резонансної частини нашого розслідування. Зараз я покажу вам, як ці люди десятиліттями вибудовували свою філію прямо у нас під носом. Хто з українських політиків та бізнесменів був офіційно прийнятий у цей закритий клуб, і хто з них досі виконує накази Сєчина та Патрушева. Приготуйтеся, ми переходимо до українського сліду. Коли ми говоримо про ложу КДБ, ми помилково вважаємо, що вона обмежена кордонами Російської Федерації. Але правда в тому, що для людей на кшталт Патрушева чи Сєчина Україна ніколи не була окремою державою. Вона була територією оперативного інтересу. Ще з початку 90-х ложа почала вибудовувати тут свою власну філію. Це не були просто шпигуни в класичному розумінні. Це були бізнесмени, політики, медіамагнати, які стали молодшими партнерами кремлівських веж. Ви часто запитуєте, чому після стількох років війни в Україні все ще досі працює російський бізнес або залишаються впливовими люди, які роками просували російські інтереси. Відповідь ховається в архівах власне тієї самої Андроповської мережі. Саме через українську філію ложа контролювала наш енергетичний сектор, фінансувала антимайданні рухи і, що найстрашніше, готувала ґрунт для 24 лютого. Це була гра вдовго, де кожна постать в українській шахівниці мала свій власний номер у картотеці ФСБ. Давайте назвемо імена. Віктор Медведчук. Його звикли називати просто кумом Путіна, але це занадто дрібно. Медведчук був офіційним зв'язковим між Озером і українським всім цим політикумом. Через нього проходили гроші за дизель, через нього лобіювали призначення в СБУ та Міноборони. Але він був не один. Згадайте Андрія Деркача, випускника Академії КДБ у Москві. Людина, яка роками сиділа на українських стратегічних об'єктах і зливала дані своїм кураторам. Або Володимир Сівкович, колишній заступник секретаря РНБО, який сьогодні перебуває в Москві і координує так звані політичні офіси для дестабілізації України. Ці люди лише буквально верхівка айсберга. Справжня загроза – це ті, хто залишився. Ті, хто зміг перефарбуватися, хто сьогодні кричить «Слава Україні!», але вночі звітує перед Патрушевим. Ложа ніколи не робить ставку на одного гравця.
Вона створює сітку, і якщо ви думаєте, що після втечі Януковича чи там Медведчука ця сітка зникла, ви дуже сильно помиляєтесь. Вона просто перейшла в режим очікування. І як працює ця мережа сьогодні? Вона працює через стратегічний саботаж. Давайте подивимося на сектор енергетики. Роками ми чули про так звану групу лужників. Це не просто бізнесмени, це люди безпосередньо пов'язані з Олександром Бабакою, віце-спікером Держдуми РФ, який перебуває під усіма можливими санкціями. Але його структури десятиліттями володіли українськими обленерго. Ви усвідомлюєте масштаб. Під час війни ключі від рубильників у кількох наших областях формально знаходилися в людей, які в Москві голосували за анексію наших територій. Це і є ідеальна робота ложі. Поки ми шукаємо шпигунів у підворіттях, вони сидять у наглядових радах гігантських корпорацій. Вони не просто заробляли тут гроші. Вони тримали руку на пульсі нашої життєдіяльності, готуючи систему до колапсу в потрібний момент. І те, що багато з цих активів почали націоналізувати, лише зараз показник того, наскільки глибоко засіли ці сплячі агенти в наших судах та владних кабінетах. Інша гілка тягнеться до нафтопродуктів. Пам'ятаєте історію з нафтопроводом Самара-Західний напрямок? Це був прямий канал постачання дизеля від компанії Ігоря Сєчина. Ті самі гроші, які потім йшли на фінансування проросійських телеканалів у Києві. Ложа КДБ не просто купувала політиків, вона створювала в Україні паралельну економіку, яка мала задушити нас зсередини ще до першого пострілу. Ці люди сподіваються, що війна все спише, що вони зможуть перечекати в тіні, змінити назви своїх фірм і знову домовлятися, як домовлялися десятиліттями. Але вони не врахували одного фактора – вас, вашої пам'яті і здатності бачити крізь маски. Кожна вподобайка під цим відео, кожен поширений факт – це удар по цій невидимій сітці, яка десятиліттями просто обліплювала нашу державу, якщо цензурно висловлюватися. Ми підійшли до фінального запитання. Чим закінчиться ця гра для самої ложі? Зараз у Кремлі розглядають сценарій контрольованого обвалу. Патрушев та Ковальчуки розуміють, що чинний лідер став надто токсичним. Тому вони готують операцію зі зміни обличчя. Вихід на сцену умовного молодого технократа, який зможе оце все звинуватити одну єдину конкретну людину, зможе припинити вогонь і спробує розблокувати активи ложі на Заході. Вони сподіваються, що світ знову повірить у демократичну трансформацію Росіюшки, як це вже, власне кажучи, було, і дозволить їм далі качати ресурси в обмін на обіцянки. Але цей план має системну помилку. Вони більше не контролюють хаос, який самі ж, власне, і створили. Коли система, побудована на страху та крові, дає тріщину, вона розсипається повністю. Вежі Кремля вже почали полювання один на одного. Патрушев, Сєчин, Ковальчуки – кожен має свій план виживання, і в жодному з них немає місця для партнерів. Вони нагадують пасажирів Титаніка, які б'ються за шлюпку, поки корабель уже вертикально йде під воду. Який з цього всього урок ми з вами маємо винести, конкретно саме ми? Не дати себе обманути черговою зміною масок у Москві. Поки жива ця андроповська мережа, загроза нікуди не зникне. Наша перемога – це не лише вихід на кордони, а й повний демонтаж їхньої філії тут. Очищення від агентів у політиці та бізнесі має стати питанням нашого з вами виживання. Ми маємо розірвати ці невидимі нитки раз і назавжди, щоб наступні покоління не прокинулися від вибухів через черговий геополітичний проєкт якогось схибленого додатково чергового чекіста. Історія не прощає нерозроблених уроків. Ложа КДБ пережила розвал СРСР, бо тоді їм дозволили зберегти свій капітал.
Сьогодні ми не маємо права на таку саму помилку. Справжній господар Кремля сьогодні – це страх перед майбутнім, де за злочини доведеться відповідати. І цей страх уже паралізував їхню систему. Ми продовжимо стежити за контурами цих таємних процесів. Якщо ви хочете знати правду, про яку мовчать офіційні звіти, підписуйтесь на контури історії, ставте вподобайку, долучайтеся до фінансової підтримки каналу та пишіть у коментарях, чи вірите ви, що ложа зможе втримати владу після диктатора. Ваша активність допомагає правді поширюватися. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, побачимося в наступних відео. І слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.